Цікаво, скільки таки коштуватиме на Галіку? Народ? Якого хріна ви тут? Вам реально цікавіше слухати цього лузера, який за 2 роки не набрав навіть 10 тисяч підписників, замість того, щоб іти в кіно і дивитися, як я отримую пиздів від росомахи? Я з вас в шоці. Ну добре, як то кажуть, хрін з вами. Але розповідатиму я, а не отой склад великих комплексів. Ви ж подивіться на нього. Росомаха і засранець. Себе в дзеркалі давно бачив? До речі, не зважайте на те, що я говорю не своїм голосом. У цього дурника немає таких грошей, щоб мене озвучив Дмитро Гаврилов. І взагалі, ми ж у мультибляха всесвіті. Тож, уявіть, що я з якогось геть довбанутого світу, де в мене є навіть отаке. Люблю запах адамантію зранку. Вставляю навіть крутіше, ніж кокс. Викуси файки. Коротше, народ, нехер трендіти, вмощити свої пердачки і поїхали. Срати не встати. Чуваня, тобі ніхто не казав, що заставку варто б вже оновити, бо ця вийшла з моди ще коли Марвел не був кіно всесвітом. Отже ж невдалий. Триндець, серйозно? Він реально з цього починає? І ви хочете, щоб я зараз сидів, напружував свій понівечений пухлиною мозок і пригадував імена усіх, хто знімав фільм і кого ви навіть не знаєте? Звиздець. Ну гаразд, слухайте. Після того, як мій перший фільм зібрав 800 мільйонів доларів, чуваки з Fox доперли, що вхопили за яйця золотого бика, і тепер треба тягнути, аж поки вони не відірвуться. За 2 роки вони зробили сіквел, плюс ще 800 лимонів, а потім починається трендець. Дісней купує Fox, але злізати з золотого дрина ніхто не хоче, і тому було вирішено через одне місце вкрутити мене у кіно всесвіт Марвел. Над цим вони вже тілилися і 6 років. З цими бляха авторськими правами чорт роги поламає. Там ще й з режисером був повний трендець, бо ті, хто знімали перші 2 фільми, вони дуже хотіли повернутися. Але їм сказали «Ні-ні-ні, пацани, один раз до святого доторкнулися і буде з вас». Цього разу наняли того канадця, який знімав персонажа. Ну, фільм звичайно таке собі, але за канадця респект. Який вам нафіг треба сюжет? Ви що, збираєтеся тут шукати якісь глибокі філософські змісти? Чи просто підете подивитися, як ми з Росомахою робимо один з одного канадський шашлик? До речі, хто не викупає, чому канадський, пишіть у коментарях. Я хоча б з вас поржу. От, до речі, саме через це оті невдахи критики і дали фільму середні рейтинги. Ну нічого, з ними я також поговорю. Словом, після того, як я позичив у Кейбла ту срану машину часу... Блях, в нього ще й ліхтарик здох. Зачекайте секундочку. Бляха, кругом це мій дебіли, все доводиться самому робити. Ось тепер це воно, кадр маємо. На чому я зупинився? А, так. Словом, після того, як я позичив у Кейбла ту срану машину часу, до мене приперлися марвелівські ТСКшники і такі: «Ти йдеш з нами». Отже ж, муфлони. Коли Марті Макфлай в усі дірки відпродовив свій таймлайн, вони не чесалися. І так, я знаю, що ми зовсім з різних франшиз, але як же бляха бісять ці подвійні стандарти. Далі ще цікавіше. Був там ще оцей утирок на ім'я Парадокс, який мені каже: «Ти обраний рятувати кіно всесвіт Марвел». Бляха-муха, скажіть мені хтось, я що, схожий на Нео чи Гаррі бляха Поттера? Та й ці приколи з обраними вже всіх, я думаю, задовбали. Коротше, довелось мені шарбитися по різних всесвітах, шукаючи Росомаху. Зустрів, до речі, Супермена.
крутий мужик, але... Бля, падло боляче. А на хіба я шукав Росомаху? Бо він, бачите, якась там... істота... анкерна, сранкерна... хрінь його знає яка, але якщо такий кадр скопититься, то гайки настануть усьому всесвіту. Дякую хоч не Квантова, ще одна хрінь від Марвела, яка всіх задовбала. Але ви подумайте, мій всесвіт, у якому я, цар і бог, може загнутися через отого пазуристого вилупка. Бляха, я такого приниження не відчував, навіть коли по п'яні замість Ванеса заліз на сліпу Ел. Але ж сценаристи вважають, що це геніальний сюжетний хід, а студія міцно вчепилася у мої золоті дзвоники. Тож відкрутитися шансів була дуля, довелося грати за сценарієм. А коли ми ще зустріли у цю... Так. Ану, стопе, я вибачаюся, треба дещо підправити в тексті. Але сценаристи вважають, що це геніальний сюжетний хід, а студія міцно чіпилася у мої золоті дзвіночки. Тож варіантів відкрутитися в мене була дуля. Довелося грати за сценарієм. А коли ми ще зустріли оцю лису курву... О, знаєте, я пережив різне. В мене стріляли, мене били, я сам себе підривав, мене розривали надвоє, але я ще ніколи не був настільки близький, аби просратися просто через хавальник. Дивно, до речі, що вона не блюванула від того, що в мене в макі трікується. Хлопці такі дурні. Прибацаніше за неї тільки оті довбограї з планети кіно. Смикнув же мене чорт за яйця у трейлері сказати оцю фразу. Розв'язка невідома. Так вони вирішили з глядачів потягти прикол, і коли залишалося 20 хвилин до повноцінного масштабного оргазму на 300 чоловік, вимкнули бляха-проєктор. Не знаю, що в них там полетіло, але через них я мало не втратив свою цільову аудиторію. Чуєте, ви фокусники недороблені. Дякуйте Локі, що цього разу сеанс відновили, але мотайте собі на вуса. Якщо така хрінь трапиться під час показу мого четвертого фільму, я вам, бляха, повідрізаю ваші криві клешні і просто в сраку запхаю. Невже ви собі думаєте, що після того, як я врятував його кар'єрку, яку він мало не просрав зі своїм золотим ліхтарем, мене грав би хтось окрім Рейнольдса? Та куди там? Він за цю роль кому завгодно горлянку перегризе і скаже, що так було. Хоча дубся в нього справді кайфова. Недарма ж Xboxи вже зробили контролер у вигляді нашої з ним срачинки. Але боси студії подумали, що імовірно на один золотий унітаз тричі не сходиш, і знову в соло він вже не витягне. Тож Файгі посидів, хвильку подумав, і такий: нам треба Росомаха. Сценаристи йому кажуть: ніфіга, не вийде, бо ж Фоксі його вбили ще в 17-му році. А він їм такий: і де ви тут бачите Фоксів? Все, нема. Дісней їх проковтнув і вистругав. Тож не морочте мені голову і прокрутіть у якийсь фокус із мультивсесвітом. Вони йому: гаразд, але є інша проблема. Джекман грати не хоче. Каже, я вже в такому віці, щоб бігати з пазерами все одно ще дітей смішити. Файгі такий: та за що мені це? Тоді викликав до себе Рейнольдса і каже: якщо не хочеш повзти навколішки до Джеймса Гана і знову проситися на роль ліхтаря, дістань мені того австралійського канадця. У Рейнольдса від цього трохи зжався сфінктер, він прибіг до Джекмана і каже: Х'ю, ну будь зайчиком, ну будь ласка, ну ще раз. І бляха, я не знаю, що він йому робив, але це спрацювало. Джекман прийшов до Файгі і каже: гаразд, буде вам Росомаха. Тоді Кевін ще трохи чайничок почесав і видав: ні, все одно мало. Кличте усіх. І повірте мені, коли я кажу усіх, я, бляха, маю на увазі всіх. У ролі нарешті став. От бляха, грьобаний фільтр спойлерів. Та послухайте, ви ж і так усе знаєте, бо ці муфлони з Марвел спалили усіх у трейлерах. Ну принаймні вони точно спалили Пола Рада і Дафні Кін, яка казала, що її ні за яких обставин у фільмі не буде.
От засранка мала. Он, подивися, Гарфілда, чому ти дітей вчиш. Та не цей Гарфілд. Монтажер, ти що, зовсім дебіл? Коротше, народ. Щодо зіркових камео та повернень, скажу вам дві речі. По-перше, вчися, мадам Павутино, як треба з фан-сервісом працювати. А по-друге, поцілуй мене в дупу, додому шляху немає, тому що я вас взув. Натягнув без презика і вазеліну. Хто в Марвел, татко? Я в Марвел, татко. Хто в Марвел, татко? Я в Марвел, татко. Хто в Марвел, татко? One hour later. До речі, народ. Свисніть, коли Холланд розбіжиться із Зендаєю, бо після того, що вона витворяла у суперниках, я теж хочу таке спробувати. Я про теніс зараз кажу. Отже ж збоченці. До речі, народ, щодо гарненьких. Пам'ятаєте, всі сперечалися, хто гратиме оцю кралю? Тейлор Свіфт чи дружина Рейнольдса? Так от, це була Єва Мендес. Вибач, Райану Гослінгу, але ти не єдиний солоденький красунчик на увесь Голлівуд. Ха-ха, повелися? То я просто рофлю, бо насправді я в душі не грибу, хто її зіграв, бо у фільмі... Бляха, та вимкніть ви цю довбану пищалку! О, так, тут вам влаштують дискотеку 80-х нульових. Тут і Power of Love з «Назад у майбутнє», чомусь я і згадував за того утирка Марті, і Only You, і пісня NSYNC з других іксів, під яку я смолитиму скажену джигу. Що ти робиш? До речі, народ, оцінюйте мою хореографію у коментарях від 1 до 10, де 1 – це відбитий яйця трус, а 10 – я крутитиму тобі чимічангу, поки ти витанцьовуєш із них усе лайно. Ну і звісно, наше з логаном ефектне танго під пісню Мадони. Я не знаю, як рятувати світи, а ти шариш. Повір мені, я не герой. Ти з людей X. Ти найголовніший. Отут вже творці не поскупилися на авторські права. Хотіли ще мелодію з Гаррі Поттера вставити у цьому моменті, але подумали, що то вже буде крінж. Хоча, не знаю, я на тестовому показі мало не всявся так реготав. А от придумати щось оригінальне для третього фільму таланту вже не вистачило. Подумали, а, і так піде. Ось на що тут варто в першу чергу дивитися, а не чекати, поки Академія запровадить Оскара за найкращий сюжет до кінокоміксу, бо цього ніколи не буде. Дякую, хоча б тут кіношники не обісралися. Хоча, звісно, я постарався не в останню чергу, бо як ви думаєте, кому в голову прийшла ідея оцієї геніальної сцени? Коротше, якщо я зараз почну вам розповідати, хто, кому, як і що відрізав, знову увімкнеться той б***кий фільтр спойлерів. Тому скажу вам так. Ми з Логаном добряче пошматуємо один одному хазяйство і наведемо бомбічного шороху у тій клятій пустці. Та й взагалі, може мені ще за вас подивитися цей фільм? Але я це вже зробив, а от ви зараз сидите і протираєте свої сідала. Чи ви, може, очікуєте на якийсь висновок? А хіба вам, бляха, не зрозуміло, що у фільмі і так все на десятку? І той, народ, дайте таки шанс каналу цього задрота. Підпишіться і що там ще. Бо якби я свого часу не дав шансу Пітеру, то в цьому фільмі мене вза... Бляха, та скільки ж уже можна? Коротше. Грібані засранці, ну швидко підписались на канал і пішли дивитись прем'єру. Інакше я прийду. Ясно. Ви все чули? Воу-воу, зачекайте, мало не забув розказати найголовніше. Контролер у формі дубці Джекмана Xbox також зробили. Ну що, збочинці, зізнавайтеся, хто з вас вже замовив їх на Аліку?